Слава Богу, брати і сестри, я радий вітати вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Нехай благословення Боже буде над вами. Я буду читати місце Слова Божого, ми трошки пороздумаємо. Слово Боже говорить так, це книга Псалмів, 140-й Псалом. Псалом Давидів, з першого віршу: «Господи, кличу до Тебе, поспішися до мене, почуй же мій голос, я кличу до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Не дай нахилятися серцю моєму до речі лихої, щоб учинки робити безбожністю із людьми, що чинять переступ, і щоб не ласувався я їхніми присмаками. Як праведний вразить мене це, то це милість, а докорить мені це олива на голову. Її не відкидатиме, не відкине моя голова, бо ще і молитва моя проти їхнього зла». Браті і сестри, я розумію, що тут є ті, які звикли до російського тексту, до російського перекладу. І коли я читав це місце Слово Боже, я молився, просив, щоб Бог положив мені на серце, воно впало. І я розумію, що це насущне слово. І я взяв російський переклад і також хочу прочитати. Для тих, хто звик до російського перекладу, і буде, можливо, для нього ясніше це слово. Псалом 140-й, Псалом Давида. «Господи, к Тебе взываю, поспеши ко мне, внемни голосу моему, моления моего, когда взываю к Тебе, да направится молитва моя, как фимиам пред лицо Твое, воздеяние рук моих, как жертва вечерняя. Положи, Господи, охрану устам моим и огради двери уст моих. Не дай уклониться сердце мое к словам лукавым, для извинения дел греховных вместе с людьми, делающими беззаконие. И да не вкушу я от сладости их. Пусть наказывает меня праведник, это милость, пусть обличает меня, это лучший елей, который не повредит моей голове, голове моей, но мольбы мои против злодеев их». Я думаю, що один і другий текст він допоміг в тому, що ми більше розуміли. Слово Боже каже, Давид говорить так, що: «Господи, я кличу до Тебе, почуй, почуй голос мій». Браті і сестри, його серце було направлено до Бога. Він хотів, він каже: «Господи, Ти почуй». Він не просто, знаєте, говорив якісь слова, він нуждався в Бозі. Йому потрібен був Бог, і більше того, він хотів, щоб Бог почув його. І далі він каже такі слова, що нехай стане молитва моя, як фіміам, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Нехай усе, що я говорю перед Твоїм лицем, мольба моє, і те, що я підношу до Тебе руки, що я символ того, що я надіюся до Тебе, на Тебе, нехай це буде приємно для Тебе. Він далі каже такі слова, що «поклади сторожу на уста мої і стережи двері губ моїх». Знаєте, я теж розважав над цим словом. Ну що є двері губ наших? Ну, хтось думає, ну, на уста, то ж ясно, щоб ми не говорили. Але разом з тим, знаєте, я думаю, що двері – це і очі наші, і вуха наші. Що входить в наші очі, в ці двері? Воно попадає в наше серце, це теж двері свого образу. Тому що ми з серця можемо випустити слово, а можемо перебороти в собі.
Знаєте, хор співав теж пісню. І там слова такі були: «Вас кланітесь, утомленные». І я думав, ну от кажеться утомленный, да? Но я так розсуждав і розумію, йде дві категорії є втомлених людей. Є люди, які втомилися від боротьби, коли вони стоять на стражі, коли вони пильнують над дверями серця свого, коли вони пильнують над чистотою шляхів перед Божим лицем. І є інші утомлені, які не попильнували, і вони втомилися від гріха. Які втомилися від того, що вони живуть в гріхі, оцей гріх їх втомив, і вони втомлені. Але сьогодні Божа милість і Божа ласка до кожного серця. І Давид, він казав, він розумів состояння. Знаєте, і я розумію, що це стан сьогоднішнього часу. Нас, мене, вас. Браті і сестри, Давид каже, що ти, Боже, не дай нахилитися серцю моєму до зла. Людина, яка була по серцю Божому, Бог так сказав, це людина по серцю моєму, но разом з тим він каже: Господи, не дай серцю моєму нахилитися до зла. З людьми, які роблять переступ, не дай мені оправдатися з тими людьми. Не дай, щоб я лукавив. Що це значить, браті і сестри? Як часто ми кажемо: ну, я там переступив, я зробив переступ, я перейшов межу, яку відвів мені Господь, Боже Слово. Але ж, всі так роблять. Ну, а в нас в церкві так заведено. Ну, а там, де я є, мені, ніхто не зробить замічання. Але Давид каже: Господи, не дай моєму серцю, не дай мені дати лукавої відповіді, не дай мені лукавити перед тобою. Не дай мені переступити, зробити переступ і шукати собі оправдання. І він далі каже, що не дай ласувати їхніми присмаками. Знаєте, сьогодні люди є, які дозволяють собі. Вони називають себе християнами, але вони дозволяють. Вони оправдують себе. Ну, всі так роблять. Ну, і що я зробив? Ну, ми ж класно провели час. Але Давид каже: не дай мені цим смакувати. Не дай мені, щоб я смакував, щоб мені це було приємно. Не дай, Боже, не допусти це в моєму житті, щоб серце моє нахилилося до зла, щоб серце моє нахилилося до переступу, щоб я дав своєму серцю нахилитися до цього, щоб моє життя мене звело з твоєї дороги. Іншими словами, дай мені стояти твердо в істині. І далі він каже, що як праведний, український переклад каже: як праведний вразить мене. А російський переклад каже: пусть наказывает меня праведный. Знаєте, можна наказувати людину фізично. Але я коли спілкувався з одними людьми, і вони кажуть, що хай би лучше фізично наказали. Ну, каже, важче, коли говорять, і ти розумієш, що ти не прав. І з любов'ю говорять, каже, важче. Важче себе переламати. Важче тоді, тому що любов касається, любов міняє. І каже: пусть наказують мене. Нехай говорить до мого серця праведний. І каже, що це буде мені благо. Це буде як єлей на мою голову. І каже російський переклад: не повредить моєй голові. Одне із місць писання каже так: нехай одіж твоя завжди буде білою, і єлей не оскудіває на голові твоїй. Браті і сестри, Бог дав нам цю одіж. І нам потрібно хранити її завжди. Завжди одіж, щоб наша була світлою. Щоб
ми відображали Христа, щоб ми вдягнули Його одіж, одіж праведності і чистоти, одіж, яку одягає Господь, яку дав тобі Господь по милості своїй, ти не заслужив, но віднайшов тебе, Його кров омила, очистила і одягнув тебе дійсно в свою одіж праведності, яка дає тобі право на насліддя. В тій одіжі ти тільки побачиш Господа. І каже, нехай не оскудіває єлей на голові твої, браті і сестри. Бог подає цей єлей благодаті кожному із нас. Він є на нашій голові. Але як часто він оскудіває, ми допускаємо тому. Ми допускаємо, знаєте, ми не бережемо свою голову. І приходить вітер, який висушує цей єлей. І в нас нема добра, в нас нема любові, немає цієї оливи, немає цього помазання. І ми думаємо, а чого так? А чого так мало Бог діє? А чому ось так? А чому люди не каються? А чому те інше в моєму житті? Тому що, браті і сестри, Бог, завжди, коли Бог діє, ви згадайте все Писання, як Бог робив. Бог являється Гедеону і каже, муж сильний. Він каже, який я сильний? Каже, якщо Господь зі мною, то де Бог, де Його чудеса? Чого оцей Медіян, він полонив все? Він не дає нам жити. Ми стали бідні. Де Бог, який творив чудеса? Де Він? І що Бог каже до нього? Гедеон, я буду з тобою. Але що перше зроби? Іди, зрубай те дерево. Іди, зрубай дерево, принеси жертву. Давид казав так, Господи, коли він прогрішився, він казав, Боже, я тобі одному згрішив. Не бери від мене Духа Святого. Каже, я принесу тобі множество жертв, ти не приймеш їх. А що він каже? Каже, серце зламаного ти не відкинеш, Господи. Браті і сестри, яке серце наше в цей час? Я чув, що Дух Святий говорив, браті і сестри, яке наше серце? Яке серце в цьому часі? Можливо, я себе, як Давид каже, лукавими такими речами заспокоюю і кажу, та все нормально. Я чуть-чуть собі дозволяю, ну це нічого поганого, це всі так роблять. Але Бог хоче, якщо ти хочеш, щоб Бог діяв, щоб олива була на твоїй голові, то знай, тобі потрібно очищення, тобі потрібно освячення. Знаєте, коли Гедеон очистив, коли він зрубав те дерево, коли він збив того болвана, то Бог явив велику славу. І тут написано, браті і сестри, не силою. В нього було 10 тисяч, але Бог каже, три сотні. Ось цим я зроблю перемогу. Не силою, не якоюсь міцю, браті і сестри, але іменем Господнім. І Бог може дати тобі ось це помазання в твоєму домі, щоб не силою, не мудрістю твоєю, не мишцею, але іменем Господнім, при помазанні і при вірі твоїй, Господь буде діяти. Ми будемо мати молитву, я не буду забирати час, тому що я розумію, що Господь, браті і сестри, нам може відкрити набагато більше, скільки б я не пояснював. Але коли ми смиряємо своє серце, Бог говорить, Духом Святим, касається нашого серця, воно проходить до нашого нутра, і ми розуміємо, в якому ми положенні. Ми розуміємо, що нам потрібно зробити. Ми бачимо себе. Коли ми дійсно дивимося прямо в це дзеркало Слово Божого, коли ми не оправдуємо себе, то воно відкриває. Знаєте, і Бог хоче цього. Щоб ми відкрили своє серце і признали. Признали, Господи, ось я такий, як є. Я дозволив собі. Прости. І знаєте, приходить врятування Боже. Приходить переміна. І ми бачимо, що дійсно
Бог живий. І Бог дає сили. Ти помолився, і прийшла відповідь. Вчора молився не було, але сьогодні ти відкрив серце, ти прийшов, смирився перед Божим лицем, ти смирився зі всім. Ти сказав: Господь, я вірю, це ти дав таку долю мені. Господь, це від тебе. Я дякую, я смиряюсь, я приймаю це в життя моє. Але я молю тебе. Зглянься на мене. Давид казав: почуй моління моє. Прихили вухо своє до мене. І знаєте, і Бог прихиляв вухо. І Бог великі перемоги робив через цього чоловіка. Чому, браті і сестри? Тому що він полюбив Бога більше всього. І Бог був з ним. Давайте ми станемо до молитви.